Що закон про застосування української мови як державної підтриманий Комітетом Верховної Ради з питань культури і духовності, і ми хочемо наполягти на тому, щоб негайно цей закон було винесено на голосування в зал. Ми бачимо, скільки спекуляцій, абсолютно несправедливих, здійнялося після прийняття закону про освіту, позитивного і реформаторського, зокрема, статті 7 цього закону, який лише урівнює українську мову в правах і дозволяє дітям не бути обмеженими в своїх правах, а нормально вступати до вищих навчальних закладів, володіти державною мовою. Ми живемо в країні, де досі продовжує діяти ганебний закон Ківалова-Колесніченка, який обмежує права українців, який обмежує права національних меншин, і абсолютно переконані в тому, що негайно повинні скористатися цим історичним моментом, відчувати всю ту відповідальність, на яку на нас поклали виборці і український народ, і прийняти нарешті закон про застосування української мови як державної.